Припинок – завод, газоапарат. Наступний припинок – університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – університет. Припинок – університет. Наступний припинок – Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гоголя. Автобус рухается по маршруту номер 11. Припинок – Гоголя. Наступний припинок – бульвар космонавтов. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар космонавтов. Припинок – бульвар космонавтов. Наступний припинок – Мопра. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Мопра. Припинок – Мопра. Наступний припинок – Беларусьбанк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Беларусьбанк. Припинок – Беларусьбанк. Наступний припинок – Янки Купали. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Янки Купали. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок – Янки Купали. Наступний припинок – Київське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Київське. Припинок – Київське. Наступний припинок – Шосейне. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Шосейне. Припинок – Шосейне. Наступний припинок – Гагарина. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гагарина. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – Гагарина. Наступны прыпынак – Сярэдняя школа нумар 32. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Сярэдняя школа нумар 32. Припинок – Сярэдняя школа нумар 32. Наступний припинок – Електротехнічний завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Електротехнічний завод. Припинок – Електротехнічний завод. Наступний припинок – Машинського. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Машинського. Припинок – Машинського. Наступний припинок – Белтрансконсалт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Белтрансконсалт.
Припинок. Белтрансконсалт. Наступний припинок. Аўтааматараў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Аўтааматараў. Припинок. Аўтааматараў. Наступны припинок. Новыя задворцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Новыя задворцы. Припинок. Новыя задворцы. Наступны припинок. Старыя задворцы. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Старыя задворцы. Припинок. Старыя задворцы. Наступны припинок. Аўтарынак. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Аўтарынак. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі пры адкрыванні і закрыванні дзвярэй. Припинок. Аўтарынак. Наступны припинок. Гасцініца «Дружба». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припинок. Гасцініца «Дружба». Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Гасцініца «Дружба». Канцавы припинок.